є певні готовності. Дякую, Василь Петрович. Василь Петрович майже вгадав. Мені дуже приємно, що є змога перед вами доповідати. Я постараюсь не забирати багато часу, бо вже, напевно, втомилися трохи присутні всі. Я хочу розказати трошечки про матководство загалом. Ще таку ремарку маю сказати, що об'єднання об'єднання невозможно. Якщо я почну розповідати всі аспекти, які є, то ми тут на кілька діб застрягли. Да? Тому я потім ще раз може скажу. Кожне питання, практично, яке виникає надалі по доповіді моїй і взагалі по матководству, воно зазвичай заслуговує окремої лекції про це або окремої розмови. Тому матководи, якщо тут такі є, можете після сьогоднішніх зборів підійти до мене, ми якось зорганізуємося трошки. От. Бо там є багато питань, про які треба говорити окремо і багато. Я трошки хочу розказати про 17-й рік. Про роботу не тільки мою, а роботу цілої компанії людей, цілої групи по матководству. Що ми зробили? Це частково такий собі звіт, частково такий собі план. Єдине, що не все включено сюди, бо дуже великі обсяги стають. Трошечки хочу сказати про співпрацю, яка існує загалом, і про організацію на Україні матководів. Ви бачили вже, чули сьогодні, говорили про кооперацію і так далі, про продаж там, не знаю, меду, продуктів бджільництва. Справа в тому, що з матководством на сьогоднішній день також дуже все стає серйозно. Якщо ще раніше це могли бути якісь приватні матководні господарства, щось вони там, якусь продукцію виробляли, і ця продукція там когось задовільняла, когось не задовільняла, то на сьогоднішній день ринок, в принципі, конкуренція достатньо висока, раз, але і ринок достатньо великий, два. Значить, хочу сказати таку річ, що на сьогоднішній день існує організація матководів, яка проводить свої окремо збори, проводить всіх регіональних матководів, принаймні, і в не знаю, власників, директорів матководних господарств. І на сьогоднішній день законодавчо будуть внесені, там плануються законопроекти про внесення певних змін щодо матководства. Про це також окрема розмова. Я розкажу зараз ще кілька слів про те, як відбувається, напевно, процес взаємодії матководів Схід України, Південь, Центр України. Організація вища, ніж у нас, ми трохи буксуємо на противагу їм. Організація вища, оскільки вони здатні зібратися принаймні декілька разів на рік між собою, просто спочатку зібратися, домовитися про багато-багато різних речей. Частина з них вузькоспеціалізована і має свою підготовку, якусь вузькоспеціалізовану, про це, можливо, теж кілька слів скажу. І вони, крім того всього, що збираються самі, планують якісь міроприємства по матководству, так ще й вони запрошують інших людей або експертів для того, щоб їм роз'яснили якісь положення, причини, незрозумілі питання, які в них виникають. Законодавчі якісь проблеми, проблеми біології, бджіл, тобто все, що їх цікавить. Вони запрошують людей, зокрема, вони запрошували і нас декілька разів, Володимира Федоровича, мого батька запрошували і так далі. Тобто це все достатньо така чітка організація, яка координує всі свої дії і всі домовляються про багато-багато різних речей. Вони намагаються не конкурувати між собою, тому от якось у них це діє більш злагоджено. Ми також приймали участь у різних зборах матководів, в першу чергу матководів. Зокрема, і в бухті вікінгів декілька разів. І були також на інших зборах, які проходили в Гадячі в 17-му році і так далі. Тобто це збиралися найбільш активні як це, діячі матководства, які розуміють майже всі аспекти матководства, які є на Україні, і ефективно з того живуть, на цьому заробляють. Вони не займаються більше нічим. Трошечки маю сказати, значить, це про взагалі те, що загалом на Україні існують багато різних груп матководів, і всі вони об'єднані в певну організацію, яку
плюс вона трохи централізована, на сьогодні вже стає. В зв'язку з цим вони створюють певну законодавчу базу, яка буде там регулювати банководство на Україні. І якщо ми не будемо приймати участь у цьому, то ця законодавча база спіткає нас просто десь серед нашого життя. Ну, серед життя матководів, і ми в тому участі не будемо мати, долучатись ніяк до цього не будемо і не зможемо потім. Тому треба якби все робити достатньо вчасно. Трошечки теорії хочу розказати. Бо ми, я займаюся матководством декілька років. Насправді, в силу, напевно, своєї спеціалізації тут, оскільки я займався генетикою, мені доручили провести таку невелику розповідь про те, все-таки, що ми робимо і з яких причин ми це робимо. Значить, про бджіл, про маткарство загалом. Бо можна вибирати декілька шляхів, що і як робити. Можна знайти своїх бджіл і підтримувати, в лапках своїх. Можна привезти інших бджіл і підтримувати інших бджіл. І то, і друге, хороший шлях, я вам скажу. Но є одна біда. Я знаю маткарів сходу, півдня України, які ефективно тримають чи утримують певні породи або підвиди бджіл, які не характерні для України загалом. Але в них масштаб трохи дещо інший. Принаймні, на Буковині мені невідомі такі маткарі з таким масштабом. Масштаб дещо інший, і їхня робота пов'язана з декількома принциповими речами. Це, по-перше, інтенсивне завезення матеріалу племінного постійно, без виключень. Друге, це проведення штучного запліднення або там штучного осіменіння бджолиних маток. І вже на цьому році стало можливим існування ізольованих облітників. Тобто громада матководів створила один, а на слідуючий рік вже декілька абсолютно ізольованих облітників. Але насправді у них існує зразу комплекс. Тобто вони і завозять постійно потоком племінний матеріал, і одночасно проводять штучне запліднення, і одночасно використовують абсолютно ізольовані облітники. Це на сході, так? Схід, південь України. Хоча я знаю матководів з півночі України і так далі. Таким чином вдається їм абсолютно ефективно підтримувати ті породи, підвиди, які є в такому вигляді, які вони їх виготовляють, скажімо так, абсолютно ефективними на наших територіях. Тобто схід України, рівнини, вони дають дуже хороші взятки. Такі типи, породи, лінії, які вони мають. Але бачите, що це пов'язано з певною активною діяльністю цих матководів. Таке може бути. Але якщо ви не зможете завозити племінний матеріал без перестанку з-за кордону, на цьому закінчиться матководство. Просто тримати тут і облітувати, не знаю що, італійку чи той же бакфаст, в короткостроковій перспективі це буде дуже гарно. В середній довгостроковій перспективі це буде катастрофа для цього, принаймні господарства і тих пасічників, які будуть отримувати матеріал з господарства. Ми вирішили подивитися все ж таки, як регулюється це все в країнах, де вже відбулася така ситуація. Ми перебрали декілька публікацій, декілька статей, знайшли, я побачив цей слайд, свого батька, який виступав з подібною презентацією по запрошенню також на зборах матководів. Значить, Угорщина. Невеличка країна, порівняно невелика країна, де врегулювалося це все таким чином. Вони перевірили спочатку всі господарства матковидні ось Угорщина, от воно в більшому приближенні. Перевірили всі матковидні господарства, вони тут колами позначили. Якісь господарства, які формують основний масив маток в Угорщині. Значить, вони перевірили їх і зрозуміли таку ситуацію. Я зараз скажу, а потім поясню. Оця частина Угорщини, тобто західна частина Угорщини, вона володіє, тобто бджоли цієї частини Угорщини володіють високою гетерозиготністю, південь і захід Угорщини. Це означає, вони порадувалися цього, а ще вони пораділи з того, що північ і схід Угорщини дуже одноманітні. Всі бджоли однакові. А південь і захід такий трохи різнорідний. Вони породіли з цих ситуацій і заборонили в'їзд в Угорщину іншим бджолам.
Значить, чому заборонили? Все залізли на самі. Крім того цього, діл там в тому плані, що немає абсолютного якогось ствердження, що ці абсолютно хороші, а ті абсолютно погані. Тобто усіх свої якісь рази, які дозволяють їм виживати на певних територіях і ефективно працювати. Значить, південь і схід Угорщини сильно були зайняті цією італійкою, лігустикою. Вони породіли з цього, бо підвищила життєздатність бджіл цієї частини Угорщини, і там вони хороші взятки, вони там достатньо ефективно утримують такі гібриди. Північ-схід Угорщини постаралися ізолюватись, уникнути італійки для того, щоб утримати те, що в них є в тих локалітетах, які кружечками обведені на тих господарствах. Навіщо вони це зробили? Вони кажуть так. Привнесення чужорідних бджіл, які не характерні для цієї території, на півночі Угорщини спричиняло появу через декілька поколінь, або, інакше кажучи, в середньостроковій перспективі, появу хвороб, які були не характерні раніше для бджіл Угорщини на цих територіях. Це не із-за того, що з цими бджолами завозили хвороби, це не із-за того, що ці бджоли якимось чином передавали просто віруси там, чи грибкові захворювання. Це пов'язано з тим, що ці бджоли передали гени, які надалі були такими, які не дозволяли стояти, вистоювати проти тих грибкових захворювань. Що ми на сьогодні спостерігаємо з гнильцевими хворобами на Україні бджіл? Бо, в принципі, є велика група бджіл, які стійкі до гнильцевих хвороб. І взагалі там про гнильцеві хвороби існує велика суперечка. Значить, як на сьогоднішній день абсолютно чітко відомо, як успадковуються гнильцеві, стійкість до гнильцевих захворювань. Скільки генів за це відповідає? Десь в інтернеті на Ютубі є, я розповідав в бухті вікінгів про от саме про гнильцеві хвороби, стійкість до бджіл. І як це успадковується? Для того, щоб селекціонери, які там були, могли утворювати надалі матеріал і лінії, які стійкі до гнильцевих хвороб. І це не проблема, в принципі. Надалі. Значить, дивіться, та ж Угорщина, вона заборонила інтенсивний ввіз італійки заборонила в силу декількох обставин. Виявилось так, що якщо чужорідні бджоли, які проникають на територію в певній кількості, вони в невеличкій кількості тільки сприяли тому, що їхні місцеві бджоли підвищували імунітет, підвищували, багато авторів кажуть, життєву силу. Проявлявся ефект гетерозису. Угорці породіли з цього, а ще вони породіли з того, що вони не допустили момента. Значить, ефект гетерозису буде проявлятися до певної міри. Бачите, оцей такий дзвоноподібний графік зеленим кольором. Значить, якщо привносити в певну популяцію, це загальна закономірність, привносити в певну популяцію певну кількість, певну масу генотипів, геномів, то вони будуть досягати певного рівня, і кількість гетерозигот, а ці зелені – це якраз ті гетерозиготні особини, це ті колонії, які володіють найвищою життєвою силою. То бачите, їх спочатку мало, бо, наприклад, всі одноманітні, немає ефекту гетерозису. Потім привносять певний ген, наприклад, той же італійки, червоним кольором графіку. Це чиста італійка, яку привносять, і їхні гібриди, які вільно спаровуються, їхня кількість гібридів зростає, але зростає до певної межі. При певних значеннях, коли ця межа проходиться, падає сильно кількість тих аборигенів, які були на цій території. В той момент, коли ця закономірність перевалить через середину, це буде означати, що кількість наших місцевих бджіл стає дуже невеличкою. І все менше і менше їх стає. В силу цього цих з підвищеною силою, життєвою силою бджіл стає теж менше, слідом, зразу. І їх починає ставати все менше і менше, і врешті ми отримуємо саму завізну, не характерну для місцевості бджолу, і з ефектом гетерозису нуль. Тобто з низькою життєвою силою загалом і хворі бджоли, які хворіють. Такої ситуації
уникають, і практично ніколи поки що її не було. Але це пов'язано з тим, що постійно велася робота і спостереження за цією ситуацією. І угорці, які спочатку перевірили, що в них забжоли, пораділи той південь і схід захід Угорщини, пораділи, що вони не досягнули середини, а й припинили це все діло. Але припинили не повністю, а підтримують так звану гетерозгодність, щоб отримувати там хороших промислових бджіл. І вони там отримують декілька селекційних господарств саме для цих речей. Тому це щодо чужих бджіл, чужорідних бджіл. Можна, звичайно, бажано їх контролювати, підтримувати, мати хороший племінний матеріал, бо без хорошого племінного матеріалу отримаєте десь таку ситуацію, тут в кінці графіки. Це була загальна теорія. Кілька слів просто, щоб, можливо, уникнути деяких питань, а можливо і навпаки. Значить, кілька слів з практики. Що робили ми? Значить, загалом нами було визначено, що на території більшість чи частина з вас знає, що на території Буковини за союзних часів було виведено принаймні кілька типів карпатських бджіл, вважається. Так? Це були Буковинка і ще декілька насправді. Вдалося в минулому році знайти архівні дані і встановити, які параметри відповідали цим бджолам. Бо до цього моменту неможливо виявити, що та сама Буковинка володіла дуже хорошими якостями по медопродуктивності і так далі, які перевищували тих же карпатських бджіл, які в Закарпатті вирощують. Для того, щоб продовжувати роботу, нам необхідно було отримати ці документи. Володимир Федорович їздив у Гадяч в архіви, знайшов цю документацію, вдалося з'ясувати, чим ці бджоли відрізняються від інших бджіл, крім того, що вони там меду збирають багато. Виявилося, що є там ціла низка різних показників. З'ясувалось, на яких пасіках, архівний документ показував, на яких пасіках це було і куди, в якій місцевості це було передано. Тому нами минулому році всією компанією було здійснено в цій області пошукова робота для того, щоб віднайти таких бджіл. Ми спочатку відбирали проби, пасічники, до яких ми заїжджали, знаючи, ми приїжджали, відбирали проби, саме з метою пошуку цих втрачених типів ліній. Зрозуміло, що з часом відбувалися гібридизації цих ліній з місцевими бджолами, але вдалося знайти такі, які відповідали, в принципі, документам. І на сьогоднішній день проводиться подальша робота. Кого ми обрали? Значить, виявилося насправді, що ми знайшли не один, а декілька різних варіантів. Варіант Буковинка. Значить, який відповідає Буковинці? Ну, я поставив тут знак питання і знак оклику. Ну, Буковинка знайшлася. Знак питання в тому плані, що надалі ще повинна проводитись певна робота, яка стосується бонітування, перевірки якостей Буковинки. А це робота, яка не залежить від нас, а залежить від часу. Бонітування триває декілька років. Не бонітовану Буковинку ми нікуди нікому особливо не даємо, крім тих моментів, коли ми її для бонітування даруємо на якісь господарства. Зокрема, господарство Волині, Одеси, Східної України, для того, щоб вона була перевірена в різних місцевостях за різних умов. Це була якась об'єктивна оцінка цього, а не така, що я скажу, що ой, хлопці, в мене на пасіці класна буковинка, меду багато приносить, бо в сусіда на пасіці вона може не приносити нічого. Тому існують якісь об'єктивні правила для оцінки цих джин, цих маток і так далі. Їм привласнені певні номери. Ось вам. Насправді в організації матководів України для кожного матковода існує певний номер. У мене один номер, у Володимира Федоровича інший номер і так далі. Хто зареєстрований там, має свою сторінку, селекційну програму, тим видаються номери і надалі їхні джоли будуть балітуватися спеціальними певними комісіями. Чому обрані такі представники? Тут представлені графіки, які демонструють кубітальні індекси цих бджіл, тобто тих показників, за якими в першу чергу дивляться найшвидше, найпростіше подивитися чистоту породи. Чиста порода або
негібридизована порода буде характеризуватися тільки одною вершиною у графі. Причому вершина повинна бути в певних значеннях тут, пониже такого осі. Значить, бачите, що відповідають вимогам, має тільки одну вершину. Цей графік має трошечки затуплену вершину, але і цей кут вписуються рівно в межі, які відповідають вимогам. Значить, з буковинкою зрозуміло, номери тут вписані. Насправді це реально там номер із 30, номер 20. Перед цим йде номер матководу і номер асоціації, що це України матководи. Така нумерація, така номенклатура відповідає міжнародній номенклатурі. Тобто ці номера можуть зрозуміти в Німеччині або в Австрії. Існують насправді багато різних нумерацій, позначень маток або ліній і так далі. Одна система там педігрі використовує свої, вона трошки складніша. Я міг і тою системою зобразити ці номери, але я так як розповідаю словами, то написав міжнародний. Крім того всього, було обрано кожну з материнок в якості окремої родоначальниці лінії. Надалі лінії, насправді їх існує декілька, я показую. Їх існує більше, я показую декілька в силу того, що це на презентації просто. Значить, вони будуть надалі, чи, тобто не так, вони є надалі засновницями ліній. І ці параметри відповідають засновникам ліній буковинки, які були в документах. Насправді надалі ми також знайшли ще, ну не тут, частково в західній буковині, частково і в інших. На інших пасіках знайшлася ще одна лінія, яка насправді не відповідає буковинці. Вона більше відповідає, я забув, як називається. Ну, хай буде. Вона більше відповідає якимось іншим лініям. Ми її умовно назвали смотри, щоб відрізняти від буковинки. Вона також існує, в неї також існує декілька ліній. Вона також відповідає чистолінійному, має тільки по одній вершині графік субітального індексу. Так само є номери цих ліній, які загалом відповідають. Тобто ми на сьогоднішній день працюємо з двома групами материнок і материнських ядер. Кілька слів розкажу про програму селекції. Програма селекції трохи, можливо, одна здасться вам, я тут не всю показую, бо тут важко. Вона займає там, не знаю, десяток сторінок журналу, де це розписано. Бо це трохи писанина. Бо в програмі селекції я не буду показувати в лице фотографії бджіл. Да? Тому довелось писати шифрами це все тими, які будуть позначати. Отже, лінійне утримання буковинки. Існує, можливо, треба розвести лінійне і порідне утримання. Лінійне утримання стосується більш вузького утримання. Це в основному імбридні лінії, вони всі родичі між собою. У них низька життєва сила. Але без них неможливо утворити надалі гібриди, які будуть промислово важливими. І неможливо надалі проводити стабільне бджільництво без імбридного утримання деяких ліній. Така ситуація характерна для лінійного утримання. Не тільки там, ну не ми придумали це, вже принаймні сотню років. В країнах, де існує багато в тій же Австрії, багато різних варіантів карніки і селекційних господарств. Значить, що передбачає лінійне утримання? Воно передбачає ведення лінії за одною маткою, в даному випадку там, за номером 23, отримання від неї нащадків при скрещуванні з трутнем від лінії 30. Зверніть увагу, тут є трутні і матки, я правда тут недобре намалював, значок Венери, але це трути. Там надалі було правильно. Ну, да. Бо тут далі правильно, бо трутні. Все вірно, це матка, мама трутня, бо трутень і мама позначаються однаково. Від трутень немає свого шифра. Бо їх багатько, вони всі від одної мами. Значить, трутні ведуть лінію від інших маток, які є родичами з цими матками, які злягли в основу. Від них отримують кілька десяток різних сімей, які надалі також проводять скрещування абсолютно визначені. Значить, бачите, тут введені трутні одного типу. Насправді, для того, щоб чистолінійно утримувати якусь породу, або лінію, або тип, і так далі, необхідно використовувати або закритний облітник, якого у нас на Буковині загалом його нема, або штучне запліднення.
Тому тут в основному йдеться про штучне запліднення. Можливо буде можливість використати оці закриті облітники, створити якусь додаткову програму Східної України, вона не запрошувала. Далі. Те саме стосується іншої лінії Буковинки, також лінії утримання. Ці всі сестринські матки далі будуть формувати групи ядра сестринських маток, які і далі будуть бонітуватися. Бонітуватись будуть у нас, бонітуватись будуть ще принаймні на 5 різних пасіках різних областей України. Тобто віддалених областей, для того, щоб можна було об'єктивно оцінити цих маток і цих бджіл. Порідне утримання буковин. Порідне утримання передбачало і передбачає ведення лінії і скрещення цієї лінії з трутнями того ж, з тими ж показниками бджіл, які дуже давно ми не знаємо про їхнє спорідненість із лініями нашими, але вони відповідають всім вимогам. Тобто, то як, це так, також є Карпатка, але вона не буковинка, наприклад. Це передбачає порідне утримання. Воно ширше поняття. Тут роки прописані, щось вже є готове, щось, бачите, роки можете бачити, в які моменти це відбувається. Те саме стосується 30-ї, 23-ї лінії буковинки. Це порідне утримання, яке нами планується. Лінійне утримання смотрищ абсолютно так само. Існує група сестер, сестер, які з першою групою менші родичі, далі родичі, або навіть не так, далекі родичі, але які відповідають лінії смотрич. Також отримувати очікуємо групи сестринських маток, які надалі будуть бонітуватися. І бонітуються вже частково. Те саме стосується порідного утримання. Це все розмова про чисто лінійне і важливе тільки для селекціонера програма. І те, що ми робимо. Тобто це та робота, яка виконується. Чисто лінійних бджіл, як і навіть, можливо, чисто порідних бджіл, утримувати на промислових пасіках невигідно. Вони володіють пониженою життєвою силою і не відповідають або не витримують конкуренції з якимись іншими. Для промисловців використовують спеціальні гібриди. Промисловці кожного разу гібриди купують. Вони не виводять, не мають часу займатися. Або мають селекційне господарство у складі свого. Хлопці, я розумію, що трохи нудно, але це така робота, яка, в принципі, стосується всіх, навіть тих, хто не займається матководством. Оскільки ви, не займаючись матководством, в якийсь момент отримаєте, можливо, якихось маток. Наших, не наших, немає значення. Вам будуть говорити, це F1, F2, тобто це гібриди, ви будете казати, о, я отримав F1 чи F2, я тепер буду матководом. Та нічого подібного, оскільки то F2 чи F1, яке ви отримали, це гібрид. Гібрид далеких родичів для проявлення ефекту гетерозису, який зробили спеціально селекціонери, щоб ви отримали хороший взяток, щоб ці бджоли добре працювали. Але не для того, щоб ви проводили селекційну роботу. Ціна селективних маток, селекційних маток. І робота їхня не відповідають одна одному. Вони слабо працюють, і ціна їхня висока дуже. Якщо на сьогоднішній день, я, правда, орієнтуюсь в цінах минулого року, там, не знаю, пересічна матка коштувала, ну там, грубо, 200 гривень, то племінна матка могла коштувати 200 євро. Розумієте, там ціна дуже сильно відрізнялася. Тому у нас також є створені на сьогоднішній день вже гібриди, для того, щоб можна було бонітувати і визначити промислові або промислово цінні гібриди, бекроси так звані. Коли були взяті матки одних ліній і інших ліній, скрещені між собою, отримана група сестринських маток, і від групи сестринських маток отримують або маток, або вже бджіл бонітують, безпосередньо бонітують або цих, або цих. Таким чином дозволяється отримати достатньо продуктивних бджіл у великих кількостях, но вести селекцію з яких, ну, принаймні, дуже проблематично буде, але які приносять прибуток тим людям, які займаються медом,
і так далі, продуктами в бізнесі. Трошечки про бонітування і загалом спільну роботу. Взагалі бонітування – це перевірка якості цих бджіл, матки яких вирощені на селекційне господарство. Бонітування загалом – процес, який охоплює принаймні 3 роки. Значить, в 3 сезонах досліджується. Мінімум. Далі. Досліджується серед групи пасічників. Наприклад, я в спілці пасічників, в об'єднанні матководів, маю певне місце. Всі матководи в цьому об'єднанні обмінюються матками. Я даю на бонітування там групу сестер, 10 штук, які їдуть, чи 5 штук, які їдуть там в одну область, ще 5 в іншу, ще 5 в іншу. Мені приходить 15 маток від інших матководів. Це кругове бонітування, яке відбувається на сьогоднішній день. Прошу. На сьогоднішній день загалом Східна, Південна, Центральна Україна дуже ефективно проводить бонітування. Поки ми ще тут тільки плануємо і створюємо, вони вже створено і вони на бонітування нам вже присилають матеріал. Тобто цей матеріал у них вже існує і існує давно. Загалом на Україні не так багато операторів штучного запліднення, які дозволяють проводити отримання от саме таких гібридів і бонітування. Спочатку вони перевіряють в менших умовах пілотні експерименти, бонітування за допомогою маток, які створили штучне запліднення, потім на виїзних ізольованих облітниках. На Україні, в принципі, на сьогоднішній день, за різними даними, бо на різних зборах був від 4 до 6 операторів, які ефективно це роблять на всю Україну у штучному запліднені. 4-6, навіть Закарпаття, яке має, не в повній мірі володіється. Крім того всього, повертаючись знову до бонітування. Для бонітування в об'єднанні матководів існують спеціальні форми, і матководи, якщо такі є серед вас, можете підійти, про це окремо поговоримо і окремо зберемося. Існують вуликові карти, які здаються і які фіксуються, де розписуються різні-різні речі. Що за матки, їхні походження, шифри їхніх батьків, чи бонітовані вони не раніше, ким бонітовані, існують експертні комісії. Сама інформація про бонітування, ця інформація вноситься у вигляді балів, про це окрема історія може бути, як це бонітується, існують певні методичні рекомендації, як це все відбувається і проводиться. Тоді ці вуликові карти здаються. На основі таких вуликових карт надалі буде формуватися та чи інша порода, тип, лінія, і привласнюватись вона буде якомусь селекціонеру або групі селекціонерів, або селекційному господарству. На сьогоднішній день так само отримуються паспорта, існує певна уніфікована форма паспортів матки, де вписується основна інформація. І надалі, скоріш за все, без паспортів матки, офіційно, принаймні, реалізувати матеріал племінний або навіть не племінний неможливо буде. Далі трошечки про майбутнє. Програма роботи в наступному році. Значить, ми на тепер домовились про оперативне обстеження пасік Західної Буковини. В пошуках додаткових ліній, бо виявляється, що одної, двох, трьох, чотирьох ліній недостатньо для того, щоб утримувати хоча б 10 років пасік у закритому вигляді. Принаймні потрібно 6 ліній для того, щоб там 15-20 років протягнути. Це пов'язано з біологією бджіл. Інакше лінії зникнуть просто самі по собі в довгостроковій перспективі. Очікує селекційне господарство колапс, який не буде це все враховувати. Оперативне обстеження пасік. Ми в минулому році проводили обстеження пасік, які тривали, там, не знаю, певний час. Ми відбирали бджіл, привозили сюди, тут їх аналізували. А надалі, через місяць чи через два, мали результат. Трохи довго виявлялося, що частина тих бджіл, які ми аналізували, вже або зникла, або розформована, або зруїлася, або продали, або ще якась біда. І в цьому плані незручно. Тому ми зараз вирішили, що у нас є група людей підготовлених, які приїжджають з комп'ютерами і роблять за 10 хвилин аналіз кожної сім'ї. Через 10 хвилин ми можемо купувати або не купувати той чи інший пакет. Обстеження пасік гірської частини Франківщини та півдня Львівщини. Нами також домовлено з власниками селекційних господарств Закарпаття, Львівщини,
про співпрацю в обстеженні пасіки Львівщини, гірської частини і так далі. Бо ми не знаємо, де ті пасіки знаходяться, а вони знають. Ну вони не можуть оцінити. Тому у нас такий союз, коли добре буде всім, отримання і нами, і їми, ними якогось матеріалу. Далі, створення напівізольованих хоча б облітників, хоча б одного, і насичення місцевості відповідно, трудневим фоном, заміна маток на кожне господарство і так далі. Це велика робота, я не знаю, чи точно вона буде зроблена в 18-му році, але ми поки що будемо. Далі, бонітування сестринських груп родоначальниць, як наших, так і тих, що ми бонітуємо чужих. Це плата за наші загалом. Створення кросоверних форм, тобто тих гібридів і бонітування, які є промислово важливими. Ну і вдосконалення штучного сімініння маток і селекційна робота загалом, оскільки це такий процес, який і така робота, яка вимагає достатньо серйозної підготовки, як теоретичної, так і практичної, і спеціальних навиків. Рік-два не допоможе в опануванні цього всього діла. Принаймні ефективно. Які пропозиції існують? Загалом на сьогоднішній день будь-яка селекційна діяльність і будь-яке взагалі матководство на Буковині – це дуже неорганізований процес, поки що, принаймні. Не знаю, чи це особистий вибір насправді кожного. Ми би хотіли впорядкувати трохи селекційну діяльність, оскільки можна, звичайно, брати завжди там бджіл кращих і від них брати наступне покоління маток, більшість з вас так робить. Ну, виявляється, що це дуже такий складний вихід, це складна ситуація, коли краще. Бо кращі сім'ї – це гібридні сім'ї. Ви берете наступне покоління маток від гібридних сімей, ви маєте принаймні декілька варіантів вже. В реальності це приблизно з такими ж параметрами десь 2 або 1 з 10, яка відповідає матриці. Всі решта там, 8, ну нехай в хороших випадках, 7 в середньому. Це бджоли, які не відповідають материнській навіть. Ви будете з ними проводити селекційну роботу і витрачати ресурс на них. Це ваш вибір, ви, звичайно, можете це робити і працювати так. Ну хочу сказати, австрійці дослідили, з якою ефективністю зростає медопродуктивність таким способом. Вона за 10 років зростає на 0,5. Від 0,01 до 0,09% медопродуктивність за один рік. Тобто ви за 10 років отримуєте зростання медопродуктивності ну, там, на 1%. Да? Саме кучеряво. Від 0,1 до 1%. Тобто кожна 1% це що? 1 грам на кожні 100 грам меду. Прошу. На третій раз говорять про селекцію. Я вже на третій зборах, я на третій раз говорю. Велика пропозиція, пожалуйста, дайте нам на Буковині селекційну бджолу, щоб ми знали, якщо ми хочемо купити маток, ми йдемо туди і купуємо хорошу селекційну бджолу. Ілі міняємо за шкоду. От у мене така пропозиція. І це буде реальна робота для того, щоб ми отримали нові, хороші і селекційні матки. Дякую. Дивіться, в чому справа? Ну, про те, що ми проводимо селекцію 3 роки навряд чи, бо 2 роки тільки робимо це. Тричі не могли виступати. Тепер, можливо, там це було 3 виступи за 2 роки. Це інша справа. Пояснюю ще раз. Бонітування триває мінімум 3 роки. Я вам продам чи дам зараз матку. Не знаю, Буковинку, яка не бонітована. Що це за бджола? А поки що невідомо, що це за бджола. Параметри документальні – отакі. Значить, я вам даю, ви мені кажете, чоловік, що ти мені дав? Вона роїться, там не знаю що, вона, або вона не охороняє гніздо, так? Ви наведе, розводите від цієї матки, там не знаю, 100, інших всіх заміните, сусідські бджоли прийдуть, все винесуть у вас. Бо вона не охороняє гніздо. Тому проводиться ця оцінка, і ці бджоли принаймні 3 роки на Буковині не з'являться. Якщо вам хтось скаже, що я продаю Буковинку, це брехня. Саша, є прохання у розділі питання, яке колега поставив. Якщо можна, з'ясуй, будь ласка, нам наслідки відбору
кращих матеріал із кращих сімей Банілова під Гірного пасіки, які робили ми весною. Яка його доля, яка робота з цим матеріалом конкретно йде проводиться. Щоб людям було трошки зрозуміло, що це не лише теорія, а тут розказувати, як це треба. Верніть нас на слайдах. А що ще щось і робить? Я трошечки договорю і вернусь. Можна так? Чи ви хочете? От просто будуть ситуації такі, як я вам говорю. Я вам дам таку матку, і що буде з того? Нічого не буде. Ви скажете, що та буковинка ні на що не годиться. Я практично роблю. Знати завершу, тоді питання і репліки. Добре, будемо дивитися. Далі, монітування селекційних ядер. Це буде перевірка не тільки своїх власних бджіл чи університетських бджіл. Це монітування бджіл або перевірка бджіл селекціонерів, які є на Буковині. Я вірю, що таких декілька принаймні повинно бути. Вони там не знаю, подарують або міняють нам на наші, які якихось своїх бджіл вони проводять оцінку наших, на їхніх, але за однаковими правилами в один той же час. Далі, також до пропозицій, які існують взагалі, це ще не плани навіть, а взагалом окреслення кола порід типів раз бджіл Буковини. Бо на сьогоднішній день не зовсім відомо, що на Буковині утримується. Хтось тримає Карпаток, хтось каже, що він тримає там, не знаю, карніку, отаку-то, але насправді у нього 10-те покоління тої карніки. Там від карніки вже лишилася дуже невеличка частина. Хтось тримає бакфаст, хтось, можливо, італійку. Може бути багато різних варіантів. Ми на сьогоднішній день не знаємо, хто які тримає. В минулому році ми говорили, Василь Петрович сказав, що от Олександр Володимирович, я там займаюся матководством і так далі. Но ні один з присутніх тоді в той момент не сказав, що я теж от займаюся. На мій номер телефона, дай свій номер. Не було такого, тобто не було ніякої абсолютно реакції на це. Це вибір кожної людини. Немає, то немає, тоді ми проводимо свою роботу надалі. На цьому я завершив свою доповідь. Тепер повертаючись до пана, який його питав, що ми конкретно робимо, і до питання Василя Гордійовича. Насправді, те, що я вам показував, те, що демонстрував на цих схемках, це робота, яка проводиться зараз, конкретно. От в минулому році, цього літа, яке було, цієї осені, вони зайшли в зиму, ось ці бджоли, зайшли в зиму і зараз зимують. І також проводиться оцінка якості зимівлі. До монітування відбувається оцінка не тільки в літку, скільки мати збирають, а ще й те, як вони зимують. Бо, ви розумієте, насправді в цивілізованій країні, коли продають бджолу, то говорять, от інструкція до неї. На дві сторінки. Наприклад, одна з карнік, я просто наведу якийсь приклад. Одна з карнік, якась конкретна порода, від конкретного селекціонера, вона зимує маленькою сім'єю, 4 рамки. Все. Хто звик зимувати, 12 рамками, зведе 3 сім'ї докупи і капець тій карніці настане. Бо вона зимує малесенькою сім'єю. Коли зводите до великої, вона відкладає дуже багато яєць ще в січні місяці і до весни нічого не рушається. Є карніки, які, в неї інструкція є. Зимує в нормальному стані там 4-6 рамок. Все. Меду стільки кілограм повинно бути. Вона активність її з такого по такий час. Осінню перестає відкладати яйця в незалежності від взятків такого по числа. Або в межі від такого до такого числа. Або з першими морозами. Або є такі лінії, які, наприклад, перестають відкладати яйця, або починають відкладати яйця в лютому, і це нормально. І вони виходять, бо вони дуже потрошечки це роблять. Тому існує інструкція. Тому потрібна ця оцінка, як зимівлі, так і поведінки їх влітку, для того, щоб можна було скласти подібні інструкції. Бо на сьогоднішній день ті породи, які є і типи, які є в Україні і реалізуються, кожен має свій характер і кожна має свої якісь певні нюанси. Про ці нюанси мало хто знає. Наприклад, там забули сказати, що в цій бджолі чи цій породі треба не менше 6 рамок. Забули сказати, починаючи, бджоляри, які купують таких рамок, не мав де взяти, посадив на 4, і це ніби нормально, да? Там влітку привезти на 4 рамки бджоли, пустив матку, це гаразд. А виявилось, що їй треба 6, інакше вона всі збере всі бджіли і покаже вам до побачення. Все, і зруїться. Розумієте? Чи навпаки, зимує маленькою сім'єю.
Жоляр починає хвилюватись, об'єднувати, там, не знаю, що ще, там, доливати їм сиропу в жовтні місяці, там, чи в листопаді. Мало бджоли, мало меду і так далі. А вони не зимують на цьому. Тобто, насправді, нормальна методична робота і хороший підхід полягає в оцінці цих бджіл, який займає від 3 до 5 років, і створення таких рекомендацій. Можете, звичайно, купувати кожного разу кота в мішку без рекомендацій, як завгодно. Це також, ну, особиста думка кожного. Але от те, що я вам демонструю, це не я придумав, я не я запланував. Тобто я не придумав, я не запланував. Це вже є. Крім того, що написано на 18-й рік схрещення, але ці бджоли є. Схрещення буде у 18-му. Але вони існують. Прошу. Породи бджіл у нас у Карпатському регіоні взагалі лісостепу, якщо вони призначені генетично до існування в степових районах. Так само і Карпатка призначена для існування в лісовій місцевості, в лісовій місцевості, або існування проводять в сусідній Україні, в Миколаївській області чи Карпатській. Юрій Сільвестрович, це питання конкретно про степову чи загалом? Бо про степову воно окреме буде, в силу того, що поки що на сьогоднішній день степова неодноманітний підвид. Він розбитий на декілька популяцій.